кожного, хто приходить до благодійного фонду «Карітас», своя історія. Зазвичай сумна, іноді трагічна. Для багатьох це єдина можливість поїсти, погрітися, поспілкуватися та відчути затишок. Щодня, аби поїсти до благодійного фонду «Карітас», приходить близько 100 осіб. Малозабезпечені, діти вулиці, одинокі, люди без постійного місця проживання. Люба Войтович вже більше 20 років готує для потребуючих. Працює кухарем у «Карітасі» з першого дня заснування благодійного фонду. Свою роботу жінка любить. Тією любов'ю ділиться з усіма, хто приходить до «Карітасу». Тому й страви виходять смачні. Ми годуємо наших потребуючих, одиноких, малозабезпечених. Ми стараємося їм приготувати смачні, звичайні, прості наші обіди. Це супи, перші страви, другі страви, салати, різні наші випічки. Аби покращити умови, благодійну їдальню в «Карітасі» відремонтували, а також облаштували кімнату відпочинку, де потребуючі люди зможуть подивитися телевізор та поспілкуватися. Допомагати іншим, каже директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук, просто й легко. А щоб навчити людей робити більше добрих вчинків, варто хоча б раз спробувати. Хочу сказати словами сьогодні нашого покровителя «Карітасу», це є святий Вінкенті. Він казав такі слова, щоб зрозуміти бідного, треба самому стати бідному. Що це означає? Це не означає, щоб багатий позбувся тих матеріальних благ, які він має. Але це означає, якщо він вміє поділитися тим добром, яке він посідає, це вже ознака того, що він переймається тим станом бідної людини. Освятив оновлену їдальню та кімнату для відпочинку митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк. Ми в кожній особі бачимо Бога. І якщо ми робимо якісь діла милосердя, ми робимо ближньому, але ми робимо собі. Тому Ісус заохочує всіх нас пам'ятати про убогих. Попереду в благодійному фонді «Карітас» планують провести чимало акцій для малозабезпечених людей. Найперше – до Дня Святого Миколая. Буде ця акція проведена в нашому благодійному фонді «Карітас». Святий Миколай, перш за все, дітям Тернопілля, але, очевидно, зможуть отримати і старенькі особи з проєкту «Домашня опіка», і поза проєктом цей подарунок. Тому заохочуємо і наших благодійників до цієї акції спричинитися, хто з чим зможе.